Доброго дня! Вітаємо вас на каналі «Все про…» Все! В цьому відео ми хочемо вам розказати… Правильно, вообще, показати парад ягод в Тимирі. Вот такі ягодочки проходили борт. Еще відео. Следующее мы вам покажем Феррари на воде. Оставайтесь с нами. Гарного перегляду. Дякуємо, що додивились нас до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.